Це не живописні картини, як здається на перший погляд, а роздруковані на полотні світлини запоріжанки Тетяни Корнус. Фотографиня знімає на цифру вже 10 років. Це не жанрова фотографія. Це не та фотографія, не репортажна, не жанрова. Це пейзаж. Пейзаж, звісно, має виглядати як картина, як художнє произведення. Тут наші заповідні ковалі. Це на острові Гортиця, краснокнижні. Совершенно унікальне ковильне поле. Производит вообще, всем рекомендую посмотреть, это возле комсомольской школы, когда при ветре такое впечатление, что там волны гуляют. Кадри, зроблені на острові Хортиця та у Вознесенівському парку, принесли Тетяні Фортус перемогу у номінації «Люби серцю, рідний край». Трофей у конкурсі, присвяченому Дню довкілля, жінка здобуває вже не вперше. Дуже красиві роботи, дуже потрібна тематика. Дякую вам за те, що ви даріте красоту і розкриваєте красоту нашого краю. А ось перемогу у номінації «Краса і біль землі» моєї виборов запорізький фотохудожник Віктор Кадурін. На його світлинах кинуто додолу сміття, загиблі у забрудненому середовищі птахи. На виставці фотограф представив 4 світлини, відзняті у Бердянську, Мелітополі та Запоріжжі. Одна з найулюбленіших робіт автора – пасовище для поні на тлі задимлених заводів, що у Заводському районі. Настолько сейчас сократились все пастбища для животных, для тех же лошадей и для прочей живности, что они просто таки выживают. Они так, как было раньше, то есть много пастбищ было и вольных мест для них. В этом году мы как никогда показали и город, и красоту края, и биль земли моей. Выставка пользовалась успехом у запорожцев. Недостатки, которые существуют в нашем городе, это действительно замусоренные такие места, борьба с оброшенными зданиями. То есть есть на что обратить внимание. Організатори сподіваються, що у такий спосіб вдасться заохотити запорожців берегти довкілля. Чисто не там, де убирают, а чисто там, где не ссорят. Да? Вот культура человека, культура ребенка, она воспитывается с малого возраста. Она воспитывается именно на таких работах, на культуре поведения в обществе. Не бросай бумаги, бросай в урну. Этим нужно заниматься. Анастасия Полешко, Сергей Мельник, телеканал Z.